Доброго дня, в ефірі Кремія Вокс. Сьогодні ми говоримо про вибори в Молдові, про те, як перемогла Молдова на цих виборах, як програла на цих виборах Росія. І сьогодні ми будемо про це спілкуватись з пані Маріанною Присяжнюк, політичною аналітикинею Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, чи Кучерєва, ви скажіть? Кучерєва. Доброго дня, дуже дякую за те, що ви сьогодні з нами. Дуже хотілося б проговорити цю ситуацію, яка пройшла нещодавно, саме вибори. Як так вийшло, що все ж таки проєвропейська позиція перемогла на цих виборах? Дякую за запрошення і за ваш інтерес до теми. І я відразу хочу відзначити, що безпосередній зв'язок із окупацією Криму ситуація в Молдові мала. Тому що, як ми з вами спліткували перед ефіром, саме на території Республіки Молдова відпрацьовувала Росія деякі технології, які, на жаль, успішно були застосовані потім проти України. І я думаю, що ці вибори, які відбулися 28 вересня в Молдові, так само треба сприймати. Ці всі загрози, інструменти, які, очевидно, Росія успішніше застосовувала цього разу і дедалі успішніше застосовує весь свій інструментарій у Східній Європі, особливо в таких строкатих суспільствах, як молдовське. Саме так їх треба розглядати, як відпрацювання, як тестування для втілення подальшої стратегії, для втілення подальшої мети. Тому я не дуже згідна із формулюванням, яке домінує в українському інформаційному середовищі, що це тріумф. Це, звісно, перемога проєвропейського курсу, принаймні на наступні 4 роки, але абсолютно це не тріумф, тому що перемога європейського вектора, вона логічно не тягне за собою наслідком зміни Росією якихось військових планів, стратегічних планів, політичних планів. І вони про це дуже чесно говорять. Російська пропаганда, вона не приховує своєї ворожості, своєї агресії. І, власне, я думаю, що Росія не змінить своєї тактики, своєї стратегії. Можливо, зміниться інструментарій, зміниться якийсь операційний рівень, але такий самий вплив буде, просто він буде видимий по-іншому. Звісно, якби в результаті цих виборів прийшли до влади в своїй більшості відверто проросійські сили, це патріотичний блок в першу чергу, який був сформований 4 партіями, але таким безумовним іміджевим лідером є Ігор Додон, це колишній президент. Звісно, було б складніше, тому що всі важелі впливу, прийняття рішень були б і є в парламенту, який за таких умов контролювали б росіяни. Але все одно ця партія має достатньо велике представництво для того, щоб просувати певні ініціативи, які, можливо, і не будуть прийняті, але вони створюватимуть дуже деструктивний інформаційний фон, дуже такий відчутний пропагандистський фон. Ми це бачимо по Румунії. Я завжди люблю цей приклад наводити, що однієї Діани Шошоаки вистачило, щоб зірвати виступ президента Зеленського в 23-му році у румунському парламенті. Тому ці всі небезпеки залишаються, але, звісно, це така тактична перемога європейських сил, що вдалося утримати свої позиції і вдалося утримати, власне, дуже так потужно, якщо вони мають знову монобільшість, знову більшість в парламенті, що навіть теоретично було малоймовірно. Давайте тоді розбиратись по порядку. От саме ці вибори, я коли аналізував не президентські, які відбулись до цього, от по цій карті голосів мені здалось, що там приблизно 50/50 було і цього разу, і попередньо президентських виборах. Чи правильно я розумію, що в Молдові існує така ситуація, що лише декілька відсотків змінює або проросійський рух, або прозахідний рух? І як так вийшло, якщо я правильно зрозумів, що ці декілька відсотків, вони змінили цю ситуацію?
Ви абсолютно праві тут. І це притаманна ситуація взагалі для пострадянських країн і для таких молодих демократій в транзиції, скажімо так. Але Молдова, вона тут особлива, тому що, по-перше, географічне положення. Два сусіди. Україна, яка до 2014 року, на жаль, була провідником російських інтересів і загрожувала Молдові в плані щодо дозволу ротації російських військ, транспортування якихось вантажів військових. Все це йшло через Україну. У 2014 році, після Революції Гідності, Україна здихалась цієї насадженої проросійської влади, і, відповідно, і змінився курс до Республіки Молдова. І ситуація змінилася. З іншого боку, Румунія. Тобто таке подвійне середовище, воно оточує Молдову як на зовнішньому плані, так і на внутрішньому плані. Відповідно, оці зв'язки із пострадянським середовищем, це притаманні такі політичні преференції для, скажімо так, проросійського електорату, і такий проєвропейський, прорумунський, це прозахідний вектор. Але ці два великі табори, вони також дуже старокаті, тому що умовно проросійський табір, там є і великі фанати Путіна, там є і сегмент населення, для яких все не так однозначно. Там є сегмент населення, який не там, в кавичках, ми не слідкуємо, не займаємося політикою. Хто так поступово розвертається в бік, що Україна є жертвою цієї агресії і немає вже в цих історичних умовах ніякого пострадянського простору, ми будуємо нове майбутнє, досить жити минулим. Так само і проєвропейський вектор. Є прорумунські виборці, які це уніоністи, так звані прихильники об'єднання румунського культурного простору, який Вони, до речі, теж увійшли в парламент, да? Ні, це логічна помилка їх вважати уніоністами, тому що це саме цією ідеєю скористалася Росія, щоб, скажімо так, осідлати і цей актив ідеологічний. Давайте про це я про одну партію, да, але так. Окей. І ще тут варто, я не буду деталізувати вже так розлого, тобто уніоністи, це проєвропейці, є проєвропейці, які вважають, що не треба рухати цих історичних колізій, просто собі рухаємося за траєкторією євроінтеграції і все, далі побачимо. Є, звісно, і категорія людей, які вважають, що от ні, є визнана там Республіка Молдова, воєнні кордони там за Хельсінським пактом, і ніхто це переглядати не буде, отак і рухаємося там за європейським вектором. Тобто це все дуже складно, і навіть якщо в нас є два таких вектори, східний і західний, скажімо так, це все набагато складніше. І це все змішується час від часу, виходячи із ситуації, скажімо так, в реальній політиці. І це обумовлюється і тим, що тільки Україна і тільки Румунія можуть якимось чином реально впливати і через такий географічний зв'язок. Це і ширший контекст, Брюссель, Москва і США. Тобто це все правда. В Молдові дуже багато переплітається і інтересів, і факторів впливу, і деколи складно зрозуміти, що там відбувається. Але оце така мат-частина, скажімо так, яка формує порядок денний на кожних виборах. Ви до початку ефіру сказали мені, що, в принципі, якщо не помиляюсь, і на початку ефіру сказали, що Росія не вийде з цієї гри. Давайте розберемо цей проросійський фактор колишнього президента Ігоря Додона. Одразу після закриття виборчих дільниць він сказав, що він не вірить в оці вибори, що подав скаргу в ЦВК, якщо я не помиляюсь, і сказав, що на внутрішньому сегменті аудиторії, скажімо так, Санду програла, все завдяки діаспорі. Що буде далі робити він? Що буде далі він робити? І наскільки оця російська
наскільки ці російські технології погано спрацювали. Хоча ми знаємо, що були і там зривали вибори в дільницях закордонних, в сенсі в консульствах, да, де проходили вибори, інформаційні атаки. Що будуть далі робити? От, власне, я думаю, що Росія спрацювала якраз непогано, а дуже ефективно. В 2019-2020 рік, коли ще нинішня провладна партія «Дія та Солідарність» формувалася під там іншими назвами, і, скажімо так, цей політичний етап в Молдові після Плахотнюка, я думаю, ми ще торкнемося цієї теми, починався тільки. Росія також десантувала політтехнологів для цих впливів, щоб вони формували якимось чином це електоральне поле в своїх інтересах. І це було настільки видно, це було настільки очевидно, де працюють росіяни, а де працюють там румуни, скажімо так, де якісь місцеві інтереси, де ці залишки там демократичної партії Плахотнюка. Тобто це було дуже очевидно, принаймні для людей, які там так прискіпливо слідкують за темою. Сьогодні, чому Росія спрацювала ефективно? Тому що вони це зробили руками молдовських громадян. Оця сумнозвісна сітка Шора, вони туди рекрутували за такими маркетинговими законами, принципами місцевих жителів. І до комунікацій, і до персоналізації контенту, і до участі в якихось проплачених акціях. Тобто оце слабке місце, коли вони десь не розуміли місцевих особливостей, не розуміли якихось, я не знаю, культурологічних моментів, вони це все закрили і вирішили тим, що організували просто проплачену мережу, в якій це все робили ж місцеві громадяни за гроші. І це так функціонувало пірамідкою. Вони ще отримували, там, скажімо так, бонуси за те, що там ще когось приводили, розширювали за рахунок своїх контактів цю мережу. І це дуже важко було вбити, тому що це, власне, і є громадяни. І Росія стирає кордони між цими феноменами, де внутрішня загроза, а де зовнішня загроза, роблячи це руками самих же громадян. І це велика проблема. І, звісно, це вдалося подолати лише за рахунок активізації максимальних зусиль правоохоронних органів, якоїсь міжнародної співпраці, тому що ми бачили, там і була підготовка якихось силових сценаріїв в Сербії, в Боснії та Герцеговині. Це не просто поточні якісь історії, які публікувалися перед виборами. І такі були, звісно. Ви кажете про те, що їздили громадяни готуватись, в Сербію? Так. Угу. І це також залучалися саме місцеві громадяни. В чому проблема? Тому що де у нас, як розділити ці загрози? Російську і, власне, участь самого ж громадяна Молдови. Ви ж не можете у всіх паспорти забрати, бо вже така практика з'являється, там, на жаль, і в нас, і в Молдові. Це інша тема, я просто з цим не дуже погоджуюся. А як тут зіграв Придністров'я? Придністров'я, оскільки це окупована територія, і оскільки там абсолютний контроль здійснює Росія, і адміністративний, і силовий, і всі речі, де-факто влада під контролем Росії, то, звісно, очевидні ризики, що провести там вибори і якось гарантувати демократичність процесу, навіть якщо до самого процесу і на території, контрольованій території Молдови були питання, але все ж таки забезпечити якийсь контроль чинної влади над тим, як відбувалось би голосування, навіть у наближених населених пунктах було неможливо. Тому що очевидно, що Росія би це якимось чином використала. Якщо навіть не в контексті якихось таких маніпуляцій суто електоральних, то, я не знаю, провокація якісь, там, інсценування якоїсь там силової провокації, це могла бути, можна було і Україну підставити, тому що український фактор, він використовується як токсичний такий шлейф для того, щоб дискредитувати проєвропейські сили. І в Молдові, і в Румунії це окрема практика, і Росія цим дуже користується. Тому є цілий ряд ризиків, які могли би загрожувати, якби
така увага силових органів Молдови до Придністров'я не здійснювалася. Звісно, це межує якось із тим, що були застосовані певні обмежувальні заходи, що зараз піддається дуже великій критиці, що багато громадян Молдови, які там з Придністров'я не змогли там отримати цей вільний доступ, щоб здійснити своє волевиявлення, були відкриті 5 дільниць, якщо я не помиляюсь, на території Молдови, але не поблизу цього адміністративного квазікордону, скажімо так, а трохи далі, вглиб контрольованої території. Ну, це така, скажімо так, перешкода. Якраз таки, щоб не було дестабілізації. Перешкода, да, але для того, щоб... Там ще була історія, але якраз з метою, щоб унеможливити, щоб збільшити, я думаю, цей простір, де сама Молдова могла проконтролювати ситуацію. Ну, і таких, насправді, стратегій було дуже багато. Оце, можна сказати, і була стратегія Кишинева, розширити оцей простір, де вона могла здійснювати контроль. Тобто, це перше. Друге, це певне обмеження участі відверто проросійських політичних партій. Це також, але причини очевидні. Тому що фінансування Росією політичної діяльності певних проєктів, воно було доведено, задокументовано, і, звісно, це мало наслідки для певних політиків, які користувалися такими послугами фінансовими і ідеологічними з боку Росії. Вони не змогли взяти участі в виборах. В тому числі це було доказано і в Гагаузії, і з колишньою башканкою, президенткою Гагаузії Євгенією Гуцул. А яка ситуація з Гагаузією була на цих парламентських виборах? Розкажіть, будь ласка. Ну, Гагаузія традиційно показала такий проросійський результат. Вони там дуже мало, 1812, здається, може 15, жителів Гагаузії підтримали партію влади. Це дуже мало. І з 23-го року, в принципі, на Гагаузії відпрацьовувалась оця технологія, яка зараз нам відома під назвою сітка Шора, мережа Шора. Тобто саме в Гагаузії Росія відпрацьовувала цю технологію. Чому там? Тому що Гагаузія має автономію. Це, відповідно, вони мають свого мовника, у них яке, коли Молдова, скажімо так, санкціонувала певних пропагандистів, вони це рішення у себе всередині, на території Гагаузії, їх це начебто не стосувалося. Тобто, це насправді було не дуже й законно з їхнього боку, але Кишинів не втручався у ситуацію, щоб не ескалувати оцей конфлікт внутрішній, тому що, в принципі, неприйняття однієї спільноти іншою спільнотою, воно є. І, звісно, не без участі російської пропаганди і без тої мови ворожнечі, яка насаджується через російські ЗМІ, які в Гагаузії, наприклад, працюють. Тобто, чому Гагаузія стала такою міні-лабораторією, бо я взагалі вважаю, що Республіка Молдова – це така собі нормальна лабораторія для подальшої експансії цих технологій. Але от в Гагаузії є медіа, є церква, є бюджет місцевий, тобто там всі є переваги автономії, і взяти під контроль політичний цю територію для Росії це фактично була дуже така важлива перемога у контексті цієї загальної стратегії політичної, яка тривала не просто під час парламентської кампанії, яка тривала з 2023 року. І саме Гагаузія, вона дала ресурс Росії відпрацювати, локалізувати ці речі для того, щоб потім здійснювати такий вплив під час президентської кампанії, під час парламентської кампанії. Ну і от зараз вони закумулювали дуже потужний досвід, який потім опиниться в нас. Це 100%. Що значить опиниться в нас? Розкажіть, будь ласка. Ну, я думаю, що для Росії рано чи пізно в Україні відбудуться вибори, і для Росії це буде предметом уваги, скажімо так. І ми повинні зараз зробити все домашнє завдання, яке тільки можна на молдовській історії, для того, щоб унеможливити застосування цих самих практик проти України.
Тому що ці і мережа, і мова ворожнечі, саме перетворення якоїсь важливої теми в токсичний фактор. Ці всі речі, які відпрацювала Росія зараз в Молдові, ми вже проговорили момент, що вони дуже прогресували у своїй ефективності. Звісно, вони будуть застосовуватися проти України, очевидно. Тому що я особисто не вірю, що якийсь результат волевиявлення переконає російське керівництво змінити якось своє ставлення до Молдови чи до України. Це не пов'язані речі, логічно не пов'язані речі. Тому якщо вони не визнають за кимось права на його існування, так само і так само і Республіки Молдова, то це не залежить від результату виборів. І тому це логічна помилка казати, що це тріумф проєвропейської влади, тому що був зроблений такий вибір. Тріумф проєвропейської влади буде, коли будуть проводитися реформи, результативна робота буде, певний реальний успіх на цьому треку, тому що ми всі розуміємо, ми всі пам'ятаємо, як Молдова і Україна отримали кандидатство, статус кандидата в ЄС. Це було політичне рішення. Да. Давайте про це трошки пізніше. Я хотів би ще спитати, невже Туреччина не має вплив в Гагаузії, при тому, що це тюркомовне населення, при тому, що президент Туреччини приїздив в Гагаузію, в них були якісь, якщо я не помиляюсь, спільні фотографії з Башканкою. Туреччина, країна НАТО, теж та країна, яка хоче бути в європейському просторі. Туди не заходить Туреччина через Росію чи через що? Я не дуже вивчала зовнішню політику Туреччини, але мені здається, що все ж таки для Анкари це не рівень Анкари. У них інші амбіції, вони мислять іншими категоріями. Це те, що я можу сказати, спостерігаючи за... Що означає не той рівень? Вони не сприймають як Республіку Молдова як поле для своєї гри. Вони можуть маніпулювати... Ердоган може маніпулювати Путіним, наприклад. Путін може маніпулювати Ердоганом. Вони грають з Росією напряму. Їм не потрібний для цього якийсь гібридний прихований плацдарм. А Європейський Союз, наприклад, коли він рухається такою траєкторією, що загнати Росію в дипломатичну ізоляцію, наприклад, санкції. Тобто Європейський Союз, рухаючись механізмом обмеження в певних речах, звісно, на таких країнах, як наша, як Республіка Молдова, певні речі застосовуються для того, щоб стримати цей вплив, підкрутити або навпаки якось запустити. То Росія цим користується. Тобто такі країни певним чином відіграють вікно можливостей або вікно обмеження для подальшої дипломатичної роботи чи іншого впливу. Тобто, я зараз насправді ділюся з вами думками, як це може бути. Це не означає, що це виключно так. Тому що, знову ж таки, я думаю, Туреччина набагато складніше. Але питання в тому, що для Гагаузії Туреччина, навіть при тому, що гагаузька мова, тюркська мова, і вони споріднені із Туреччиною, там цього немає. Там немає культурного турецького впливу. Тобто, мені здається, що Туреччина, звісно, могла би цей вакуум заповнити, тому що цей вакуум заповнений насправді Росією. І навіть якщо ви відкриєте якийсь офіційний сайт, там гагаузький, там сайт Народного собрання, там ви побачите російську версію. Там, здається, навіть не на всіх офіційних сайтах є їхня гагаузька версія. Тобто питання в тому, що виправдовуючи автономію свою метою, що збереження гагаузької культури, гагаузької мови, вони це не роблять. І Росія це використовує для того, щоб цей вакуум заповнити. І просто, я не знаю, така гібридна війна, в якій програють насправді і гагаузи, і молдавани, і ми разом з ними. Тому до цього регіону треба ставитися дуже уважно. Ви казали про те, що ми йдемо в одному пакеті, да, разом з Молдовою. Після цих для нас теж добрих виборів, що очікує нас і Молдову від Європейського Союзу?
Ну, наразі офіційна позиція і Києва, і Кишинева полягає в тому, що дві країни мають продовжувати спільний рух до ЄС, але вже звучать заяви на серйозному рівні про те, що рано чи пізно ці дві країни мають бути розділені. І от, наприклад, така заява, одна з нещодавніх прозвучала від віце-спікера Європарламенту, це від Румунії. Не згадаю зараз його прізвище, але це людина, яка представляє фактично Бухарест, одного із зацікавлених, найбільш зацікавлених країн в тому, щоб Молдова якнайшвидше приєдналась до ЄС, як частина культурної румунської ідеї. І він сказав, що треба розділяти фактично. Він натякнув на те, що несправедливо, що Молдова і Україна йдуть спільним шляхом. Звісно, зараз можна ображатися і 10 разів ще раз повторити, що Молдова отримала цей статус завдяки кандидатству України, але я думаю, що рано чи пізно до такої ситуації, як от прогнозують і лобіюють румуни, скажімо так, в тому числі, ми дійдемо. І навіть це не питання якоїсь справедливості чи несправедливості, це питання демографічного фактору, це питання і географічного фактору, це питання і продовження війни, тому що Україна величезна держава за населенням. І от давайте згадаємо 2004-2007 рік, велике розширення Європейського Союзу, коли, власне, і Румунія, і Болгарія приєдналися. До цього вони зробили внутрішню реформу, до цього вони оновили договір Європейського Союзу, для того, щоб цей механізм прийняття рішень, який залежить від пропорційності населення кожної країни, якось негативно не вплинув на жодну з країн. Вони про це подбали. І тоді вже вони провели оце велике розширення. Україна вдвічі більша за Румунію. Ну, плюс-мінус. Україна – одна з найбільших країн на європейському континенті. І мені особисто, я не вірю в те, що ці обіцянки можуть бути серйозними без якоїсь внутрішнього перегляду тих механізмів прийняття рішень, які є в Європейському Союзі. Водночас Молдова, там 2,5 мільйони населення. Це, мені здається, як Київ, так? Чи вже, мабуть навіть менше, як Київ. Для Європи це, перетравити Молдову для Європи, місяць, якщо є таке бажання. Тобто, звісно, має бути процес реформи з інституції, хоча б якось, які би віддалено нагадували демократичні інституції, права людини. Всі ці речі насправді дуже важливі. І всіх цих речей і нам, і Молдові до всіх цих речей дуже далеко до ідеалу. Тому я думаю, що у Молдови більше шансів приєднатися першими. Але це не означає обов'язково, що це негативно чи позитивно для України. Це робочий матеріал. Це політичний і робочий матеріал. І чи позитив буде, чи це негатив, чи втрата, чи перемога, це залежатиме від того, як ми з цим працюватимемо. Тому що це можна розглядати як зраду, а можна розглядати як етап нашої власної євроінтеграції. Тому що вибір насправді був між тим, чи Молдова перетвориться в маленьку Білорусь, маючи російські війська на своїй території і маючи дуже сильні сепаратистські настрої на своїй території. Чи Молдова перетвориться на, скажімо так, маленьку Угорщину. Але навіть на Орбана є управа, коли треба, тому що 19-й пакет санкцій прийнятий. І я думаю, що там теж своя, знаєте, така партитура узгоджена є. Хтось хороший поліцейський, хтось поганий поліцейський. І все ж таки вони всі є членами однієї європейської родини, а ми поки ні. Тому я думаю, що роботи дуже багато, ситуація наразі отака, можливо, у вас є уточнення. Так, в мене є, я згадую слова президентки Майї Санду перед виборами. Вона казала, що якщо переможуть проросійські сили, то це стане плацдармом для нападу на Одесу. Наскільки це був реальний план при перемозі проросійських сил? Я думаю, така загроза завжди є. І це не залежить від того, чи має Санду при владі свою партію, чи ні.
І така загроза зберігається і зараз. Тому що я маю великі сумніви, що якщо Путін захоче застосувати той контингент, який вони тримають на території Придністров'я, то він дуже питатиме з цього приводу думку Санду. Тому що знову ж таки, не від перемоги партії влади залежить стратегія використання цього контингенту проти нас. Тому ці речі, звісно, були такою політтехнологією для того, щоб переконати населення не обирати сторону агресора на майбутні 4 роки. Тому що, очевидно, що партії, які були опонентами Санду, вони просували відверто російські інтереси. Звісно, мене особисто це деколи дратує, але я розумію, що, можливо, десь без таких маніпуляцій і не можна. Наприклад, коли ти чуєш від провладних політиків у Молдові, що це вони забезпечили мир у Молдові, це нонсенс. Я також бачу, що деколи вони свої обороти трошки коригують, і для них дуже важливо підтримувати із Україною не просто добросусідські відносини, а дійсно вибудовувати довіру. Тому що саме такі речі, токсичні політологічні фокуси, скажімо так, вони цю довіру роз'їдають. І, слава Богу, вже цей передвиборчий період в Молдові пройшов, і я думаю, що комунікація буде здоровішою, екологічнішою. Але, ще раз, відповідаючи на ваше питання, ризики в Придністров'ї не залежать від того, хто при владі. І Путін не буде питати ні в Санду, ні в Додона, що йому робити. Якщо вони вирішать на цьому треку піти ва-банк, вони підуть. Тобто це виключно питання української безпеки, яке ми повинні прогнозувати і зважувати відповідно до наших національних інтересів. Так само неважливо, хто там при владі. І ще таке питання. Майже 40%, 40 з чимось набрала партія проєвропейська, 20 Ігоря... 50 вони набрали. 50. Партія Ігоря Додона 20 з чимось. І от маленькі партії, вони до кого будуть більше давайте ще поговоримо кілька слів скажемо про партію «Демократія вдома», «Демократія Акаса», яку ви вже згадали, що вона начебто прорумунська. Насправді ні. Там була історія в тому, що цю партію підтримав відомий українському глядачу і читачу Джорджі Сімьон. Це політик, який також балотувався на президентські вибори в Румунії, і це лідер ультраправої партії АУР. Тобто не відверто проросійською, тому що для румунського політичного контексту це неприйнятний наратив такий, але тобто це проросійська партія, яка також працювала на підрив проєвропейської єдності, яка допомагала підірвати якусь там, я не знаю, військову допомогу для України, гуманітарну допомогу для України. Вони всі виступали проти цих речей. Вони пов'язані там по лінії цій трампійській лінії трохи. Тобто це така ультраправий проект, як оцієї нової генерації, як повистрелювали в інших європейських країнах. І от, власне, вони вирішили через свій вплив також певним чином на діаспору, допомогти партії в Молдові «Демократія вдома», «Демократія Акаса» прийти до влади. Звісно, в межах Молдови це було неважко, і от зараз ця партія начебто асоціюється із уніоністами, із румунськими націоналістами. Це росіяни закладають на майбутнє? Так, але зараз я читала, що там в Центральну виборчу комісію якась була направлена скарга, яка може навіть там відмінити їхній результат. Щось там таке цікаве відбувається. Треба ще почекати, що вони з цього приводу скажуть. Це, звісно, це взагалі буде цікаво, скажімо, тріумф демократії в Молдові, але що робити, якщо тебе їдять, то тобі не до демократії. Така ситуація. Але важливо, щоб не ототожнювати проросійські сили із тими ідеями, які вони намагаються на себе одягнути. Тому що росіяни експлуатують всі можливі ідеологічні політичні напрямки, і в цьому вони молодці. Коли ми говоримо
говоримо виключно про Шора і про Додона, це також логічна помилка, тому що їхня робота в регіоні набагато ширша. Вони працюють абсолютно зі всіма ідеями. І я не виключаю, що навіть у провладній партії є там певні темні конячки. От, до речі, 2 депутата вже, які пройшли з «Дія та солідарність» по спискам, вони вже заявили, що вони виходять, відділяються від партії. Тобто я ні на що не натякаю наразі, але це ж цікаво. Цікаво. І я думаю, що в тому переліку людей, які пройшли по цим спискам, може бути хто завгодно. Хто завгодно. Якщо у них колишній начальник Генштабу був одним із таких жирних, скажімо так, шпигунів ФСБ. От де ця справа? Ця справа ще не доведена навіть до кінця. Тобто там такі фігури залучені до цієї роботи. Росія працює на такому високому рівні, що, я думаю, розраховувати на те, що «Дія та солідарність» перемогла і цього впливу не стало, це дуже наївно. Давайте наостанок спрогнозуйте, що буде в наступні 4 роки від самої внутрішньої історії молдавської, що будуть робити протягом 4 років росіяни і європейці, які теж мають вплив. Ви хочете, соціологія не справляється з прогнозуванням, не те, що людина, звичайно. Я думаю, що основним треком це, звісно, євроінтеграція, і вже Нікуш Ордан, наприклад, президент Румунії, заявив, що він теж вірить, що до 2028 року Молдові вдасться. Я думаю, що будуть тягнути. Я не знаю, чи вдасться чи ні. Це такі, кажуть, що там дуже складні технічні речі і що дуже важко це все буде якимось чином організувати і аргументувати, що Молдові вдалося. Але я думаю, що будуть тягнути і в Молдові, будуть старатися, і європейці будуть тягнути, щоб все-таки до 2028 року членство в ЄС для Молдови закрите. Друге, я думаю, що посилюватиметься роль Франції, тому що очевидно, що Франція в цій історії з європейською солідарністю і навколо України, і взагалі у протидії таким трампійським впливом, які штовхали Європу до компромісів з Росією, Україною, Європу, власне. Франція зайняла дуже важливу лідерську роль, і для України важлива саме європейська солідарність тут. І Франція дуже активно заходить, продовжує впливати і нарощує свої впливи, які раніше, звісно, були і в Румунії, і в Молдові. Тому в цьому регіоні, я думаю, буде такий проєвропейський трек, дуже потужний, і проєвропейське домінування саме за рахунок такого лідерства. І це не випадково, що відбулася, до речі, зустріч пана Зеленського і Майї Санду в Копенгагені на полях Європейського політичного товариства. Згадайте, це ж проект Франції. Цей проект в 2022 році, цей формат, скажімо так, він був створений для того, щоб щось придумати Україні, щоб ці українці відчепилися від цього членства в ЄС. Тобто це був формат спершу як альтернативний європейському членству для поглибленої співпраці між Україною та ЄС. Ми цю наживку не проковтнули, але формат продовжив жити і виконувати досить таку конструктивну функцію. Потім ще один саміт європейської спільноти 2 роки назад, здається, був в Кишиневі, ось в Копенгагені, і там відбуваються дуже цікаві речі саме по зміцненню європейської солідарності. І безпекові, і політичні, і я думаю, що це, до речі, один з форматів, який відіграє одну з найвпливовіших ролей з цієї європейської консолідації. Тому не дивно, що Зеленський і Санду після виборів провели першу зустріч після виборів Молдови саме на полях цього саміту Європейської політичної спільноти, і це французька ідея, підкреслюю ще раз, і треба спостерігати за цим напрямком. І про Росію не сказала. Про Росію ми поговорили багато. Я думаю, що поки що вдається тримати цю ситуацію під контролем, але знову ж таки, я думаю, що Росія не змінюватиме свої стратегії. Я думаю, що Росія і надалі діятиме такими через чутливі речі, через чутливі теми, для того, щоб підірвати суспільство зсередини.
руками наших же людей підриватиме наше ж суспільство. І вони це показали в Молдові. Це буде масштабовано на Україну. Це навіть не питання прогнозу, це питання досвіду. Я в цьому впевнена. І я думаю, що старші колеги зі мною в цьому погодяться. Тому що все, що застосовувалось проти України, проти українців, проти української державності, було випробувано і протестовано в інших країнах. І в Молдові, і в Сирії, і в Грузії. Всі ці страшні речі, з якими зіштовхнулися ці країни, це було тестуванням тих речей, тих технологій, тих вбивств, які Росія скоює зараз в Україні. Це факт. І тому те, що сталося в Молдові 28 вересня, це має бути вивчено, проаналізовано, як працювати з діаспорою, і як працювати з окупованою територією, і як працювати із автономією, і як працювати з національними меншинами у контексті зміни політичного режиму. Це все дуже важливо. Дуже важливо. І я бажаю Молдові європейського майбутнього, і нам, звісно, європейського майбутнього, і мудрості, щоб на цьому шляху нас спіткали поменше зради. Дякуємо вам. Ви максимально розкрили нам Молдову за цей ефір. А ви підписуйтесь на наш канал. Кремія Вокс працює саме для вас.